Ви знаєте, мої знайомі перший час казали, що я йду помститись. Це помста якась. Ну, я не знаю, чи вона була, можливо, вона десь там в серці була, тому що термін вже пройшов, ну, будемо рахувати, трошечки великий. В 15-му Дімочка Вдебальцева загинув. Ну, а зараз я не рахую, що це помста. Я просто захищаю свою землю, свою Україну. Віталій Лабуткін, незважаючи на пенсійний вік і те, що війна забрала в нього сина, пішов захищати Україну. Син Віталія, Дмитро, був військовим журналістом. У 2015-му фільмував докази військової агресії Росії на Донбасі. Там і загинув. З того часу Віталій ходив до військкоматів, але, каже, не брали через вік. 24 лютого минулого року чоловік добровольцем вступив у тероборону. Зараз воює на передовій. Оскільки до цього Віталій мав 25 років військового досвіду, каже, ділився ним зі своїми побратимами. Були люди, які взагалі не знали, що таке військо, що таке озброєння, зброя, як ним користуватися. І певно, оцих перших місяць-два було надто важко. По-перше, згуртувати людей, навчити їх захищати себе, користуватися озброєнням. Зараз Віталій у кількаденній відпустці, збирає допомогу для свого підрозділу та вирішує військові питання. Попри те, намагається бути поруч з рідними та своєю дружиною Аллою. Жінка каже, коли чоловік вирішив стати на захист батьківщини, підтримала його. Свої 61 потрібний, викладається, і, ну, для нас це навіть трошки таке відушина, що смерть нашого сина і хлопців не є намарною, і буде перемога, і ми докажемо всьому людству, які ми сильні українці, які, що, от вже я тішуся, що, як колись казали, русські на всіх, а зараз Україна, наша Україна, і завдячуючи їм, завдячуючи хлопцям, і є частинка мого чоловіка, я пишаюся цим, і стараюся, як можу, підтримую. Слова «ні» не було. У шлюбі Алла та Віталій уже майже 40 років. Війна, кажуть, змінила їхні стосунки. Більше розуміння, більше любові, більше показування цієї любові. Що я його люблю, я його підтримую. Ну, такі слова теплі, це багато значить, бо вони от... Раніше я все думала, що син знає, що як я його люблю, як я пишаюся. Я мало говорила, а тепер шкодую дуже, бо треба говорити. Дорослі, навіть дорослим чоловікам дуже приємно це чути. Через декілька днів Віталій Лабуткін повертається в зону бойових дій. Каже, на напрямку, де стоїть його підрозділ, ситуація постійно змінюється. На одному напрямку було гаряче, потім там тихенько. Можуть в нас бути такі обставини, що буде надто гаряче. Ну, по-всякому буває, знаєте. Ми там нічого не плануємо. Ось доба пройшла, день пройшов, Богу дякувати, живі, здорові. Очікуємо далі, там, як воно буде все. На запитання, що дає сили для боротьби, Віталій відповідає так. Віра, що ми переможемо. Ради того ми там і знаходимося, щоб перемогти. От, і це, мабуть, дає сили. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.